фонтан включено і буде, як тільки буде температурний режим нормальний. Фактично у нас сьогодні другий день теплий, який може слугувати фонтан може слугувати відпочинком людей, і одразу після завершення сесії даю розпорядження про його включення. Якщо є технічні необхідність технічної підготовки, сьогодні я дам розпорядження його включити, і я думаю, завтра, післязавтра він запрацює.